Цей стрій родом із села Зелені Курилівці на Хмельниччині. Жінки вишивали чорними нитками у знак трауру за померлими на війні чоловіками, розповідає Дар'я. Дівчина виконує народні пісні вже 8 років і разом з колективом «Ладовиця», що з Хмельницького, приїхала на конкурс з народного джерела. Хочеться продовжувати подільську традицію і передавати це іншим поколінням. Як кажуть, що без майбутнього, майбутнього не може бути без минулого. Тому потрібно знати свої традиції і тим більше це цікаво, хочеться поглиблювати. Старовинні пісні колектив шукає в експедиціях по селах, записують від бабусь та дідусів і вивчають. На конкурсу Рівному Дар'я підготувала пісню «Ой, воли ж мої». Зустрінули та молодія на калинові мості. Верніться літа, молоденечки. Критерії оцінювання основне полягає в автентичності репертуару, в автентичності поводження на сцені, в автентичності костюма, тобто навіть одягу. Тобто всьому пропагується автентичність. Тобто так, як виконували це 100 років тому, так ця стилістика має бути відображена в цих піснях, які представляють діти з різних куточків України. У Рівному конкурс з народного джерела проводять уже 12-й раз поспіль. Анастасія Бачук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.